Як знайти місця виносу покупців та продавців за допомогою кумулятивної дельти? Взагалі, якщо коротко, чому місця виносів дуже важливі? Тому що концепт ліквідності, який є в Smart Money, в Workflow, він об'єднує ці напрямки. І великому гравцю, щоб купити якісь монетки, йому потрібно, щоб хтось продав. І самі найжирніша така ліквідність – це є стопи якихось учасників. Я зараз вам покажу на двох реальних жирних прикладах, як ви можете це бачити, ці місця виносів. Давайте перший приклад буде по ось у цьому трейду, який я брав по біточку. Хтось з вас подивиться на цей графік і скаже, блін, чого ти тут зайшов в шорт? Що тут було особливого? А відповідь буде, друже, дуже проста. Коли ми заходимо на графік, от відкриємо графік, подивись, що відбулося. Прямо коли ціна зробила ось оцей перехай, бачиш, в той же момент подивися, як дельта сильно виросла. Що це означає, тобі зараз поясню, бачиш? Тобто дельта в моменті була приблизно мінус 2000, і вона в одній свічці виросла до 4000. Тобто за одну 15-хвилинну свічку велика отака різниця. Порівняй весь інший графік, наскільки це є величезна різниця. Чому це важливо? Тому що люди, які були в шортових угодах, от представ, ти відкрив шорт, скажи мені, де ти ставиш свій стоп-лос? Ну, по-нормальному це ось у цьому діапазоні. І щоб закрити свій шорт, ти маєш відкупити монетки назад. Ти їх відкупляєш, ось тут відкупляєш. З іншої сторони, якийсь крупняк, що він робить? Він бере лімітки, підставляє на продаж, і коли стоп-лоси злітають, він просто собі набирає угоду в протилежну сторону. І все, і в той момент, бачиш, ціна робить відкат. Друзі, перед тим, як я вам покажу наступні приклади, в описі буде безкоштовна PDF-ка, яку ви можете скачати і отримати мануал по нашій торговій системі. Вона безкоштовна і підписується на наш телеграм-канал, щоб отримувати новини, сповіщення про наші уроки, які допоможуть вам заробляти. Подивіться, наприклад, ось отут те саме, бачите, що зробила ціна? Зробила перелой. І ось отут подивіться, як дельта в одному моменті, дельта впала з мінус 3000 до мінус 7000. Тобто в одній свічці величезна зміна по дельті. Так само ось отут, бачите, дельта сильно виросла в цій свічці, і бачите, який глибокий відкат. Тому що що? Люди, які були в шортах, де їхні стоп-лоси ось отут. Тобто, чим більший іде такий захват по дельті, тим ця ситуація буде жирнішою. І давайте я вам покажу ще один такий самий жирний приклад, який був учора. Подивіться, що вчора було по біткоїну. Ціна виходила з цього великого діапазону. І подивіться, друзі, в самий верх відбувався ось оцей величезний зріз по дельті, бачите? І ціна що зробила? Перестала рости і навпаки почала йти назад. Що відбулося? Глобально, якщо ви подивитеся на весь ось цей діапазон, давайте я вам кину профіль об'єму. Глобально, всередині цього основного діапазону було величезне накопичення, бачите? І ті люди, більшість особливо ретейлів, от ви мені скажіть, ті, хто накопичували угоду на шорти, скажіть, де їхні стоп-лоси? Ну от догадайтесь. Звісно, що ось отут. Оце є діапазон їхніх стоп-лосів. Що відбувається? Коли шортисти, їхні стоп-лоси вибиваються, їх змушують відкупити, тобто це відкупки, це купівлі. Також є люди, які торгують пробиття, пробойники. Вони що роблять? Їх засаджують. І в цілому у нас виходить ось така жирна комбінація. Це і великий гравець що може робити? Він бере просто з іншої сторони, використовуючи лімітні заявки, чисто підставляє собі на sell-ліміт і набирає шортову позицію, яку він тут будував, а тут він просто бере собі, добирає. І далі він що бере? Веде в іншу сторону, аж допоки дельта, як не бачите, допоки дельта сильно не впаде, і лонгісти, які тут були, так само не ліквіднуться. Тобто цей процес, друзі, буде йти до безкінечності, він буде завжди тривати. Якщо вам сподобався цей урок про кумулятивну дельту, рекомендую подивитися наступні уроки, які зв'язані з кумулятивною дельтою, щоб краще зрозуміти про цей індикатор, як ви його можете використовувати і заробляти на ньому в майбутньому. Дякую за ваш час. До зустрічі.